Оксана Поверинова – майстриня зачісок, візажист і гример. У сфері краси вже 5 років. Брала участь у показі мод в Миколаєві та Києві. Знає, як зробити ваш образ креативним та практичним. Ну що ж, доброго ранку, ви мене вже вразили, я навіть боюся уявити, що буде далі. Отож, готуємося до Хеллоуіна, розповідайте, будь ласка, що будемо робити сьогодні? Ну, сьогодні образ кровавої сладкоежки. Супер. Всю бутафорію я робила собственноручно, да, продумувала. Тобто всі ці тортики, цукерочки зроблені вашими руками? Так. Да. Это легкая полимерная глина, так как обычная полимерная глина, угу, достаточно тяжелая. Есть, наконец-то, легкая полимерная глина, которая не утяжеляет и спокойно можно этот обруч применять в фотосессиях, да? Ну, не тянет к земле. Так, можно. Ну, да. Оно тягне тебе до земли, чи ні? Не важко тобі? Ні. Так сидиш, а оці наліпочки, вони не боляче? Нет. Цукерки? Нет. Они тоже из легкой полимерной глины, они очень легкие, поэтому они легко цепляются, специальным латексом цепляется кожа, он не вредный, да, это все супер, профессионально. Точно так же игрушка, то же самое, игрушка, это все. Игрушка взагалі дивовижна. Зараз, якщо наші оператори не побояться показати, що будуть спроможні показати цю іграшку, обов'язково побачите. Цим ведмедик, як я розумію, да, так, на Хеллоуін. Это тоже собственными руками сделала, так как я тоже таким увлекаюсь. Я знаю, что у вас в Инстаграме действительно є дуже багато фото, але це не завершений образ, так? І ще є над чим працювати, будемо гримувати, так? Да, да, ну, що, я пропоную розпочинати і будемо спілкуватися з вами під час розмови. Отож, чим ми ще будемо завершувати образ? Це буде грим. Да, это грим, мы дополняем еще оттенками, так как у нас просто под цвет кожи, но надо добавить, чтобы было более правдоподобно, то есть кровавые оттенки. Так, ну и плюс, так, еще и кровь надо будет добавить немножко, да, так как это ребенок, мы сильно злоупотреблять с этим не будем. Не будем, ну уже якщо заявили, що буде кривава ласунка, то да, вона буде. Слухайте, Яни, да, ну я бачу, що ви не просто косметикою користуєтесь, це спеціальна косметика для гриму, я правильно розумію? Правильно, да, обычными красками это делать нельзя. Занотуйте, це дуже важливо, тому що я знаю, що багато хто каже, а, та на один вечір можна користуватися простими фарбами. Насправді не так. Ні, це дуже вредно, тому що обычные краски содержат тяжелые металлы, и они могут вызвать очень сильную аллергию. А так как у нас любители еще на Хеллоуин пойти где-то погулять, это достаточно большое количество времени, и контакт, сильный контакт получается, и можно на следующее утро с опухшим лицом. А взагалі максимально скільки можно проходить с гримом? С таким гримом можно спокойно целый день проходить, и ничего не будет. Поэтому он не вреден. Так, власноруч, чи можно створити образ на Хеллоуин? Я знаю, що от як ми його святкуємо в Україні, не так, як у світі, у нас найголовніший аспект – це образ, як ти будеш виглядати, який в тебе буде грим, макіяж. Отож, чи можна власноруч його зробити, чи краще звернутися до спеціалістів, зокрема таких, як ви, щоб допомогли, підібрали, нам малювали? Ну, і можна і власноруч, і можна к спеціалістам, якщо хочеться щось більш інтересне. Якщо є вдома в косметичці багато варіантів и расцветок, то можно прорисовку сделать, да, как бы, ну, косметика, она не вредная. Но если хочется что-то такое, чтобы удивить своих друзей, то, конечно, лучше обратиться к специалистам. Также сейчас модно на фотосессии, да, себе устраивать те же хэллоуинские фотосессии, чтобы потом вспоминать, как было весело, как было прикольно. Так, ну такий образ дійсно можна зробити і для фотосесії. А взагалі, знаєте, я завжди мріяла такий образ побачити на власні очі, тому що в інтернеті такі подібні є. А взагалі, це ви самі вигадали його? І які, можливо, найпопулярніші образи на сьогоднішній день? От колись там, пам'ятаю, малювали такі ось губи там криваві, один час було. Потім там якісь образи із фільмів. Що зараз? Ой, сейчас, в принципе, ничего не поменялось, только, да, только то, что если выходят какие-то фильмы ужасов, мы понимаем, что хочется что-то из них, да, там вышел недавно наш фильм с монахиней, да, сейчас да, все хотят быть монахиней, да, поэтому, конечно, мы еще зависим от телевидения.
чтобы выглядеть современными. Угу. Ну, сьогодні дійсно ми будемо сучасними, образ буде 100% сучасним. Намалювати грим самостійно, якщо там якусь маску на обличчі або там розірвана трішки шкіра, цьому можна навчитися самому? Скільки часу на це потрібно? Самому можна, звісно, у нас є YouTube. Так, ось я до чого да, і веду. Можна, ще. Можна, але це треба время на це все, да, тобто за один раз сісти і все це зробити, це нереально. Только если есть художественные данные, человек уже знает, с чего ему начать. Угу. Потому что мы на лице должны создать 3D-эффект, чтобы даже те же зубки выглядели объемными. За счет рисунка, так, тобто... якщо нічого не наклеїв. Угу, треба мати хист дійсно до малювання. Ну, а взагалі краще, думаю, звернутися до кого, хай би намалював, хай би щось зробив, щоб потім виглядати гарно. Да. Хочу звернутися до вашої моделі і запитати, чи перший це образ такий у дівчинки, чи ні? Чи вже використовували усілякі різноманітні? Ну, це не перший. Не перший? А який був до цього? До цього мені робили... Відьму. Ух ти! Тобто була відьма, сьогодні буде кривава ласунка. Ну, ти розумієш, що цей образ підійде і для дорослих, правильно? Да, так, да, це і для взрослих, і для дітей. Тобто, якщо діткам можна і менш кровожадно, звісно, робити, можна просто розрисовку додати. Угу. Тому що для дітей дуже багато всяких рисованих, ну, аквагрим. Аквагрим. Ми ж знаємо, що є аквагрим, і можна спокійно подобрати рисуночки в виде тыквы, скелетиков, что-то более детское, да. Так как мы уже собирались, мы делали фотосессию по этому образу, решили еще раз показать, но только уже на телевидении. Так. То есть это уже был собранный образ. Угу. Зараз ми хочемо показати його і нашим телеглядачам, але він дійсно такий дивовижний, але не дуже страшний. І мені це подобається. Так? От дійсно для дітей можна використовувати. Якщо, звичайно, не дивитись на іграшку, яку ти тримаєш у руках. Взагалі, звідки таке захоплення? Я зараз маю на увазі щодо іграшок, Яно. Розкажіть про нього. Ну, як ви розпочали? Завжди стараюся розвиватися. І я просто побачила... у подписчиков, ну я подписываюсь на таких же людей, которые занимаются гримом, и я увидела там игрушку страшную. То есть я действую по книге «Кради как художник», да, то есть я решила попробовать, почему бы и нет. Я думаю, я работаю в хоррор-стиле, я могу попробовать сделать что-то страшное. Попробовала, сделала, и появился спрос на эти игрушки, и они уже по Украине, по квест-комнатам, тоже связаны с хоррор-стилем, расходятся, да, то есть, естественно, там в основном посещают хоррор-квесты взрослые, не детки, да, мы же понимаем, что оторванные пальцы, головы, это больше для взрослых развлечения. Ну, зверніть увагу, що зараз цю іграшку тримає не дуже доросла дівчинка і взагалі нічого не боїться. То, напевно, що і дітям теж подобаються такого роду іграшки. Так, ну, ми майже на завершальному етапі, так? Да, я правильно розумію? Да, да, так, да, так. Да. А це що ви? Это бутафорная кровь. О, Боже. Она мій. Тоже, она не вредная. Дуже популярна. З чого вона зроблена і чи можна її зробити вдома? Повторю. Ну, сделать дома именно такую невозможно, но можно применять все различные варенья такого же цвета, которые варенье. Не будут, да, плотное варенье, потому что есть вишневое варенье, есть клубничное, но очень плотное, которое будут держаться на личике. Они имеют сахар, который чуть-чуть подсыхает и все равно остается блестеть. Так что любителям крові, то лучше, конечно, варенье, чем кетчуп. Буде солодка кров. Знаєте, будемо солодкими вже так, так аж до кінця. А у вас, оце, що ви її придбали, да? Спеціалізовані? Є взагалі спеціалізовані магазини? Я думаю, що це інтернет-магазини. Так, да, у нас в Миколаєві, звісно ж, нету такого. Но через інтернет-магазин можна купити. І це професіональна кров, вона не викликає алергію, вона глицерине, глицерин сладенький, если даже попадает он в рот, профессионально, але не то справжня. Нічого страшного. Так, не подумайте нічого такого, вона не справжня. Тому, якщо ви хочете бути в такому образі, заздалегідь попіклуйтеся, замовте, щоб у вас було, ну, або на крайній випадок джем, або варення, як ви щойно почули. Так, і останні штрихи практично. А взагалі змивати цей грим потрібно спеціалізованими засобами? Ні? Ні. Чому я пользуюсь, щоб не треба було спеціальними
средствами смывать, потому что мы понимаем, клиент приходит, он просит грим, а ночью я не могу приехать и снять этот грим. Абсолютно это точно. В основном идет, да, Хэллоуин, это ночные клубы, да. Это развлечение для взрослых. Поэтому грим достаточно легко снимается. Не сильно, не могу сказать, что прям сильно приятно, потому что это прорезиненная основа. І знімати треба як резиночку з кожи. Ага, тобто як да. Ці маски, які ми інколи накладаємо дівчата, так само маємо знімати і грим, так? Да. Це не просто, що там по чаві натираєш собі, знімаєш. Це абсолютно не так. Так. Але це не складно, да? Можна впоратися. Ні, можна відмити, можна зняти. І страшного в этом нічого нет. Так, я не можу відвести взагалі погляду від того образу, що я бачу, від того тортика на голові. І він каже, як справжній, хочеться з'їсти його. Так, ну і завершальні такі штрихи вже просто маємо. Скільки часу от, повністю на досконалий отакий образ кривава ласунка витрачається? Если не считать бутафорией, да, потому что бутафория достаточно долго делается, угу. Там элементы высыхания должны быть. Если не считая бутафории, то на этот грим, ну, где-то полтора часа полностью угу. пойдет, и да, потому что это еще не, ну, не совсем собранный, потому что можно дополнить всегда, как картину можно дорисовать, взять, угу. дополнить, какие-то элементы добавить. Так, ну ми сьогодні більш спокійно так будемо робити. Взагалі не страшно. Мені так подобається дуже. Так, що ви ще зараз будете? Ще додавати буде? Небольші веснушечки добавлю. Угу. Так. Щоб все-таки це смотрелось ігриво. Не так страшно. Угу. Взагалі от, культура, да, святкування Хеллоуіну. У нас в Миколаєві часто до вас звертаються, які от у нас, зокрема, найпопулярніші образи. І хто більше, чоловіки чи жінки, вимальовують собі усілякі такі? Зараз вже багато. І чоловіки, і жінки. В цей рік я чувствую, що ну, намного більше угу. йде спрос. З кожним роком намного більше, тому що кожному хочеться, щоб осталось щось в пам'яті, навіть за той же Хеллоуін, да, і вже заказують і макіяж з елементами, допустим, з кровожадними елементами, угу. щоб, допустим, красивий мейк на глазах, но при этом розорван рот, да. Угу, ну, примерно да. так. Угу. Поэтому мужчины, да, в основном, да, так, чтобы или зомби, или чтобы скелет был, или, опять же, Джокер. Угу. Почему-то до сих та. Пор, да, как бы фильм уже давно ушел, но Джокера еще, говорится, Джокер актуален. Актуален. Да. Ну, буде актуален, напевно, ще досить багато часу. Ну що, наш образ завершений. Як ти себе почуваєш, чи подобається тобі? Так. Так? Як буде святкувати Хеллоуін? Напевно, що в такому образі, да, і ще раз, так, повториш його. Ось такий він у нас образ, кривава ласунка на Хеллоуін. Від, слухайте, ну не страшно, доволі яскраво, доволі незвично, і моє таке бажання здійснилося. Я на власні очі побачила, зараз ще й помацаю те, що знаходиться на голові в нашій грині. Дякуємо вам. І ще таке запитання, вже, напевно, є замовлення на цьогоріч, так? Ви будете да. робити грим. Отакий такий, може, найекстравагантніший, найнеординарніший буде. Ну, ви вже знаєте. Да, ну такого, щоб ще не було, ну, разве що Маріо буде, угу. і боді-арт ще буде красивий, та я вже буду вела фотографии, ну, так просто не объяснить, оп, так. но будут образы, которые я еще не делала, и которые я буду делать и показывать потом в Инстаграме. Угу. Поэтому, кому интересно будет, ну, может зайти. Мы их покажем потом в нашем да. ранковом эфире. Да. Так, ну что, трішки підніми іграшку, щоб повністю бачили. Ось у нас образ кривавої ласунки, ви можете його повторити, якщо насмілитесь, якщо у вас є сміливість, але, повірте, він не такий страшний, приємний, солодкий і такий легкий, як для дітей, і ви, дорослі, теж можете спробувати на собі. Я вам щиро дякую, Яна Повернова була у нас гостя, гример. Ну, не дивуйте нас постійно, не втомлюйтесь нас дивувати. Дякуємо вам. Чекаємо ще вас у нашій студії з новими образами, можливо, до інших свят, зокрема, може, до новорічних. Дякуємо вам, гарного продовження дня.